Сполучені Штати готуються запровадити надзвичайний стан. Президент Трамп пообіцяв зробити це, якщо Конгрес найближчими днями не виділить гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Стіна розбрату. Америка розділилась. Республіканець Трамп не готовий покинути ідею огородити кордон. Головні опоненти президента, демократи у Конгресі, проти. І теж поступатися не хочуть. 5 мільярдів на стіну – це популізм. І спроби відвернути увагу від розслідування зв'язків Трампа із Росією, вважають вони. Переговори знов провалилися. А глава Білого Дому пригрозив опонентам – не буде стіни, введе надзвичайний стан. Ми можемо оголосити надзвичайний стан в країні через загрозу безпеці. Ми можемо це зробити. Оголосити надзвичайний стан і побудувати стіну дуже швидко. Це ще один шлях, яким можна піти. Це дало б змогу президенту зробити непопулярний крок і самому взяти гроші з бюджету. За свій рейтинг глава Білого Дому, який взагалі обіцяв поставити на кордоні автоматників, не переймається. Як свідчать останні опитування, виборців Трампа шатдаун не засмучує. Його популярність навпаки зростає. Чого не скажеш про демократів. Ми знову сказали президенту, не тримайте у заручниках мільйони людей, сотні тисяч працівників. Відкрийте уряд та давайте продовжимо переговори. Але він відмовився. Натомість заявив, уряд може не працювати ще дуже довго, місяці чи навіть роки. У Трампа вони є. За стіну він готовий битися аж до виборів у 2020-му, а от у опонентів немає. Більшість із понад 800 тисяч бюджетників, які вже більше двох тижнів без зарплати та у вимушених відпустках, прибічники саме демократичної партії. І чим довше триватиме шатдаун, тим сильніше конгресмени-демократи втрачатимуть популярність. До того ж, нові цифри свідчать, проблема мігрантів у США посилюється. Нелегалів вже майже 11 мільйонів. У прикордонній службі нам чітко заявили, це гуманітарна криза. Криза. Ми закликаємо демократів не використовувати ситуацію, що склалася в своїх політичних інтересах. Закликаємо колег стати на бік президента і чоловіків та жінок, які охороняють наші кордони, та зупинити шатдаун. Як стверджують джерела у Білому домі, наразі президенту Трампу готують потужну піар-кампанію на підтримку стіни. Найближчим часом він може зустрітися із родичами загиблих від рук нелегалів американців або зґвалтованих жінок. Це, на думку його радників, має посилити позицію Трампа у переговорах. Тим часом у Конгресі поставили президенту свій ультиматум. Якщо глава Білого Дому не поступиться, демократи обіцяють власноруч виділити фінансування для держустанов. Шатдаун це не зупинить, але уряд врешті запрацює, і головне, американці отримують гроші. Це лишить президента головного козиря у переговорах. І тоді глава Білого Дому може лишитися із шатдауном сам на сам. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер».